Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі. Новини в студії працює ведуча Ірина Терлюк. Сьогодні на Миколинецькому кладовищі у Тернополі до Дня Збройних сил України, який відзначають 6 грудня, відбулася поминальна панахида за українськими бійцями. Про це повідомила пресофіцер обласного військового комісаріату Олена Величанська. За її словами, на Миколинецькому кладовищі поховано 18 бійців, які загинули на сході України. Участь у панахиді взяли ветерани АТО і сім'ї загиблих. Тут лежать мої побратими, які загинули в 2014 році, звільняючи Україну від... Вже тоді ми знали, що ми воюємо з Росією від московського окупанта. Прийшов шанувати їхню пам'ять. Він був неймовірною людиною, дуже справедливий. І коли почалася ситуація на Сході, він пішов зразу ще в червні місяці 2014 року, 5 вересня, в День перемир'я, який було підписано Мінські угоди, в перший день він загинув. Ольга Трух приїхала з Жабинців Гусятинського району. Її 22-річний син загинув 17 січня 2015 року в Донецькому аеропорту. Мій син Трух Володимир Володимирович, боєць 80-ї аеромобільної бригади, загинув страшною тяжкою смертю в аеропорту в 22 роки. Це для мене дуже болісно, це для мене дуже болюче. Це була надія моя опора. Він був командиром стрілецького відділення батальйону «Айдар». Доброволець, пішов захищати свою батьківщину. І зараз, коли я бачу високого, короткостриженого, високого, гарного чоловіка, я все думаю, що то мій Олег, що вже йде п'ятий рік, як його нема. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Понад 90 бійців Збройних сил України з Тернопільщини загинули в АТО, повідомила пресофіцер обласного військового комісаріату Олена Величанська. Подяками, грамотами та орденом за волонтерську діяльність нагородили волонтерів з баража голова штабу національного спротиву з Баразького району Володимир Голоднюк. В райдержадміністрації відзнаки їм вручили з нагоди Дня волонтера. На цих кадрах ви бачите, як орденом за волонтерську діяльність «Сила України», який вручається за безкорисну волонтерську допомогу захисникам, нагородили волонтерку зі Збаража Аліну Гороховську. Я займаюся волонтерством з самого початку війни. Штаб прийшла в 2014 році, вже до цієї пори допомагаємо, стараємося. Для мене це велика несподіванка в першу чергу. Приємно, дуже приємно, що цінують. У тернопільській школі номер 10 247 учнів початкових класів на першому поверсі у 9 кабінетах навчаються при температурі 13-14 градусів. Про це нам повідомила голова батьківського комітету 2 А-класу Тетяна Цвікович. За її словами, проблеми з обігрівом класів розпочалися в жовтні на початку опалювального сезону. Сьогодні наша знімальна група побувала у цьому навчальному закладі. На годиннику 8 ранку. Ми у кабінеті номер 10. Тут навчаються учні 2 Б-класу. Столяр Олег Кадило та робітник Зіновій Концевич спускають воду з батарей опалення. Спускаємо воду, щоб в класі було тепліше, тому що батареї засорені, нема циркуляції води, і ми мусимо щогодини спускати воду з кожної батареї. Це питання не вирішує, тому що ми 5-6 раз до першої години ми спускаємо воду. І вона буквально за півгодини опять холонить. Нічого не працює. Перший поверх, зранку приходимо, то 14 градусів, 13. Треба, щоб прийшла якась комісія з управління, з теплом зробили акт, написали. З тим актом піти в міську раду, об'яснити людям, що треба то зробити ту проблему. А проблема сама нікуди вона не дінеться.
О пів на дев'яту розпочинається перший урок. Класний керівник 2-го Б Людмила Іпірочі каже, з 25 школярів сьогодні відсутні 8. Гляньте на діток, вони всі тепло одягнені. Ми всі в чобітках, ми навіть не перезуваємось. У класі сьогодні немає, і не тільки сьогодні, 8 дітей. Тобто діти від холоду, вони почали хворіти. Буквально півгодини назад наші шкільні працівники спустили воду з батарей з опалення. Так? Вони стали на деякий час тепліші, але зараз вони знову холодні. Частина дітей сидить у верхньому одязі. У декого на стільцях теплі підкладки. Я тільки відхворіла, але ще чуть-чуть хворію. Мені дуже холодно зараз. Біля вікна мені інколи холодно, і я вдіваю куртку. На термометрі температура 18 градусів, поруч електрообігрівач. Зараз ми спробуємо виміряти температуру у другому кінці класу. За 5 хвилин стовпчик термометра опустився до 13 градусів. Учителька показує дітям вправи для зігрівання. Холодно і в кабінеті номер 11, де займається 2-й А-клас. Коли приходять діти до школи, температурний режим 13-14 градусів на 8 годину ранку. Обігрівач там і тут поставили сьогодні. Другокласник Максим Коцвікович розповідає, вчителька влаштовує для них руханки. У нас в класі дуже холодно, і нам вчителька включає 3 рази або 2, включає всяких відео, щоб ми грілися. І на перервах каже, щоб ми бігали, але не так, щоб нікого не вбивали. Голова батьківського комітету 2-го А-класу каже, зверталися з письмовими заявами до директора закладу та до міської ради. Неодноразово ми зверталися, вже минулого року писали заяву директору, збирали підписи батьків. Ну, реакції ніякого, нічим не відреагував ні директор. Протягом літа, коли можна було якось цю проблему вирішити, ніхто цим питанням не займався. Ми просимо, щоб вирішили цю проблему якнайскоріше, тому що зима, дітям дуже холодно, ми їх тепло одіваємо. Дітям незручно в класі сидіти, писати, відповідати. Ми звертаємося до всіх і просимо все керівництво, щоб допомогли рішити цю проблему. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Зазначу, вчора наші журналісти звернулися за коментарем до міського управління освіти. Як повідомила заступник начальника управління Ірина Сум, під час зимових канікул проблему з опаленням у школі будуть вирішувати. При формуванні бюджету на 2019 рік є звернення керівника закладу і є визначена сума, яку він просить на капітальний ремонт системи опалення. Яка це сума? Це сума, яка прописана у листі керівника закладу, вона складає 1 мільйон гривень. Якщо буде тільки можливість у зимовий період, коли діти підуть на канікули, буде дозволяти погода, ми частково усунемо ті неполадки, які є у системі опалення. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 19-й годині, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook «Новини ТТБ Обласне радіо». До зустрічі!